За минулу неділю в області зареєстровано 65 пожеж, із них 9 пожеж на Турфовищі. В екосистемах було 7 пожеж в Стерні і трав'яного настилу також 8 пожеж. Я хочу звернутися ще раз до мешканців Волинського краю, дотримуватися правил пожежної безпеки, тому що опадів і спекотна погода ще буде утримуватися на протязі 2 неділь. По Турфовищах всі загорання локалізовані, багато з них ліквідовано. На даний момент ще 5 Турфовищах, де продовжується гасіння. По самому складному Турфовищу в Камінь-Каширському районі займання там було близько 100 гектарів. На даний момент ліквідовано на площі близько 40, воно локалізовано. Працює зведений загін Державної служби надзвичайних ситуацій, до складу якого входять 2 пожежно-насосних станції, 2 рукавних автомобіля, КАМАЗ, 4 мотопомпи, 30 чоловік особового складу Державної служби надзвичайних ситуацій і місцеве населення. Складна ситуація також ще і по селищу Гута Ратнівського району. Там також працює насосна станція, особовий склад. Було загорання на площі близько 30 гектарів. На даний момент площа скоротилася до 10-13 гектарів. Зрозумійте, що для того, щоб ліквідувати всі ці загорання, це спільне завдання як громади, так і співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. Громадяни, крім того, що будуть притягуватися до адміністративної відповідальності, будуть притягуватися і до кримінальної відповідальності. В зв'язку з тим, що оце підпалювання призводить до загорання значних площ. Розповсюдження по таких погодних умовах, воно миттєве.